Всім привіт, друзі! Радий вас вітати, як завжди, у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні буду дуже радий, вперше в нашому ефірі, але, слава Богу, далеко не вперше на українських медіа, буде людина, яка свого часу була, напевно, ну, таким, знаєте, першопрохідцем в тому смислі, що вона почала робити такі великі огляди того, що говорять американські ЗМІ, американського політикуму. Це зараз дуже багато людей, слава Богу, взагалі-то згадало, що нам би давно пора було розбиратися, що відбувається в американській політиці. Але ще буквально роки 3-4 тому, коли ця людина цим займалася, повторюся, він, напевно, був чи не єдиний. Я за ним особисто слідкую ще саме з того часу і раджу вам це робити, тому що, повторюся, мені здається, українцям пора зрозуміти, що, скажімо так, якщо ви хочете розбиратися в світовій політиці, можна, наприклад, просто банально слідкувати за американською пресою. Багато чого цікавого можна дізнатися. Тому у нас сьогодні з нами нашим гостем стане професор та заступник кафедрою Computer Science Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж Ігор Айзенберг. Добрий день, пане Ігоре. Вітаю вас, пане Богдане, вітаю усіх глядачів, слухачів. Це вже 4 роки, правильно ви займаєтесь от такими от звітами десь приблизно? Року з 18-го, якщо мені пам'ять не зраджує. Чи навіть раніше? Навіть раніше. Це, я би сказав, напевно, з самого кінця 16-го, з початку 17-го року. Ну тоді ви точно перша проходите. 100% тоді ще та ніхто не займався. Окей, ну і от тепер, напевно, звичайно, хочеться з вами поговорити про те, що зараз відбувається в американській політиці, в американському суспільстві, тому що дуже багато різноманітних моментів, які, ну, трошечки з одного боку непокоять. Напевно, найсвіжішою такою історією, яку, ну, звичайно, з неї розпочнемо, це заява керівника, ну, поки що республіканської меншості, в усякому разі, пана Маккарті в Конгресі, про те, що, мовляв, якщо республіканці прийдуть до влади, то вони, ну, скажімо так, там по-різному можна розуміти смисловий слів, але багато хто його сприйняв, що, типу, мовляв, мова йде про те, що вони зменшать допомогу Україні. Причому, я так розумію, що, скажімо так, занепокоїлась не тільки українська сторона, але навіть президент Джозеф Байден про це заявив, що його теж занепокоїли ці заяви. Тому, відповідно, якщо можна, от дуже цікаво, враховуючи, що робити, так скажемо, контент-аналіз цього, що відбувається. Чи це правда? Чи дійсно є такий ризик? Чи дійсно республіканці мають шанси перемогти настільки, щоб прямо таки серйозно вплинути на всі історії? І чи дійсно республіканці, якщо переможуть, це буде означати обов'язково саме такий результат і так далі? Коротше, вам слово, розкажіть, будь ласка, щоб ми розуміли, чи варто вже боятися? Такий ризик є, тому що якщо республіканці виграють вибори до Палати представників, а це можливо через різні чинники. Ну, можемо поговорити про них протягом нашої розмови. А чому це можливо, якщо вони виграють вибори? Тому що в будь-якому випадку, чи виграють республіканці вибори до Палати представників чи ні, там буде значно більше ультраправих республіканців та таких популістських правих республіканців, які є великими прибічниками Трампа, значно більше, ніж зараз. В Палаті представників чинного Конгресу, ну, таких 57, якщо просто рахувати по кількості голосів, які вони постійно дають проти допомоги Україні, а в наступній Палаті представників їх буде більше. Ну, при цьому так, це, напевно, не буде більшість усіх республіканців в Палаті представників, але особливо, якщо вони виграють вибори, то справа в тому, що той же Маккарті, який мріє бути спікером Палати представників, він буде дуже залежати від цього ультраправого крила, яке буде великим, і без підтримки якого він спікером бути не зможе. Як і без підтримки якого він взагалі нічого не зможе навіть. От якщо він спікер, то йому постійно будуть потрібні голоси ось цього ультраправого крила. І тому це є небезпечно. Ультраправі республіканці виступають постійно проти підтримки України, ну, як і проти підтримки України виступає Трамп, на якого ультраправі республіканці орієнтуються. І тому, якщо вони будуть мати більшість в Палаті представників, у них буде дуже суттєвий важель, це важель бюджет. Тому що вся допомога Україні фінансується з державного бюджету Сполучених Штатів.
Бюджет може приймати лише Конгрес, тобто виконавча влада, адміністрація, президент, вони можуть виконувати бюджет, який прийнято Конгресом. Якщо Конгрес не схвалить бюджетні асигнування на допомогу Україні, то значить цих асигнувань буде. Якщо він їх зменшить, значить їх буде менше. А на сьогоднішній день ося зброя, яку Сполучені Штати надають Україні, всі боєприпаси, економічна допомога, допомога українському бюджету пряма, все це фінансується з державного бюджету Сполучених Штатів спеціальними статтями в бюджеті, спеціальними асигнуваннями. Кілька разів Конгрес приймав спеціальні закони щодо цього, і постійно ультраправі республіканці голосували проти усіх цих законопроєктів. Так що така небезпека є. А я би хотів зрозуміти такий момент, ну тобто, з одного боку, там і Блінкен, і Байден говорять, що значить там в незалежності від результатів виборів і так далі. А з іншого боку, я просто хочу зрозуміти, чи не є оця історія, скажімо, от про яку говорять республіканці, саме чи це буде умовно, найгірший варіант, це зменшення? Чи мова йде про те, що вони, скажімо, ну там можуть пожорсткішати в плані контролю, в плані особливо контролю фінансовому, тому що багато хто може забуває, що взагалі Сполучені Штати Америки безпрецедентно підтримують Україну зараз тим, що по суті напряму зі свого бюджету вливають гроші в бюджет України. Я, чесно кажучи, таких прикладів, ну, я не знаю, мені здається, навіть у В'єтнамі це було трошки по-іншому свого часу. Тобто, ну, це просто безпрецедентно. Може, мова йде саме про це, чи мова, вони скажуть, ну, все, а тепер ми вам зброю давати не будемо. Ну, тобто, я, чесно кажучи, навіть слабко уявляю, щоб навіть так це могло бути, ну, чесно кажучи. Чи як? От, якщо можна, якщо от хтось писав, аналізував, хтось говорив, чи можна от саме цей момент, найнегативніший, спробувати спрогнозувати і проаналізувати? Справа в тому, що контроль за використанням всіх грошей, які виділяються на допомогу Україні, він є, він доволі жорсткий, тому що у кожному відомстві федеральному Сполучених Штатів, зокрема в кожному міністерстві, в кожному агентстві урядовому, є така посада, як генеральний інспектор. І генеральний інспектор, тобто його офіс відповідному відомстві, вони здійснюють контроль як за використанням бюджетних коштів цим відомством, так і за тим, щоб відомство відповідно дотримувалося усіх юридичних процедур, діяло в рамках закону. Якщо вони виявляють якісь порушення, то вони миттєво про це повідомляють. Ну, і те ж саме стосується допомоги Україні, тому що як витрачаються бюджетні американські гроші на зброю, яка надається Україні? Є генеральний інспектор в Пентагоні, який просто це перевіряє постійно. Як витрачаються гроші, які Сполучені Штати перераховують в український бюджет? Є відповідний генеральний інспектор в американському міністерстві фінансів. Тобто це все контролюється. І я би просто не звертав уваги на такі речі, які, якщо хтось каже, от треба контролювати, бо гроші розкрадуть, ніхто ці гроші розкрасти не може. Ну просто це нереально. Як можна розкрасти гроші, які виділяються, скажімо, на зброю, яка надається ЗСУ? Кремлівська пане Ігоре, ви не повірите, як скільки способів може бути це зробити, якщо мова йде не про безпосередньо зброю, наприклад, а про процес закупівлі чогось Міністерством оборони України. Вибачте, я тут, сорі, не можу не привести приклад, тому що просто ми про це вже конкретно говоримо, про, наприклад, процес закупівлі зимової форми. Коли, як стверджують вже публічно великі виробники українські, коли у нас Міністерство оборони примудряється закупати форму в Туреччині, причому, я би сказав, скоріше, демісезонного характеру, яка коштує, ну так, майже в половину дорожче, ніж вона коштувала би в Україні. І це факт, розумієте. І ніяких пояснень нема, тому що у нас є, на жаль, постанова Кабінету міністрів від 28 лютого, згідно якої просто неможливо під час війни заборонено там будь-які військові ці там вводити ні в прозоро. Ну, ви розумієте, що я маю на увазі. От. Дивіться, з приводу закупівель тут є багато різних питань, я вам скажу, на жаль. Тобто, безумовно, ніхто не говорить про те, що хтось вкраде напряму, але
чесно кажучи, знаючи, хто, що таке Міністерство оборони, дуже часто в українській, його підходи, знаючи, хто туди засунув зараз руки, чиї люди, ну, чесно кажучи, ні, я в жодному разі не збираюся зараз лити воду на млин республіканських популістів в цьому смислі, в жодному разі. Я просто маю на увазі, що якщо взагалі-то, то ну, я знаю, як це можна зробити. І, ну, на жаль. Чи ви не погоджуєтеся, що таке можливо? Ну, я погоджуюся, що в Україні різні речі можливі. От, власне, ви праві. Зброю, яка надається Україні, закупляє на Міністерство оборони України. Її закупляє Міністерство оборони Сполучених Штатів. На ті гроші, які спеціально виділяються до цього американського бюджету. Україна отримує не гроші, а зброю. Угу. Зброю і боєприпаси. Ну, от кремлівська пропаганда розповсюджувала, що навесні різні такі речі, що Україна, мовляв, продає цю зброю комусь, десь ця зброя з'являється. Це чуш, ну, це чуш. Це було багато разів спростовано, в тому числі американськими інспекторами, що це брехня, такого не відбувається. Що стосується грошей, які перераховуються в український бюджет, ну, Сполучені Штати слідкують за тим, як що робиться з цими грошима. Тому що вся фінансова допомога, ну, просто підтримка українського бюджету як такого, це дійсно безпрецедентно. Такої допомоги жодна країна ніколи не отримувала. Ну, ці гроші йдуть передусім на те, щоб виплачувати пенсії, на те, щоб виплачувати заробітну плату вчителям, лікарям, які отримують заробітну плату з бюджету, на те, щоб фінансувати інші різні видатки бюджету, зокрема, скажімо, на підготовку до зими, на опалення, зокрема, опалення в лікарнях і от таке інше. І це все контролюється. Тобто це не про контроль. Тому що вкрасти цю американську допомогу неможливо. Вона контролюється. Дуже ретельний такий контроль відбувається. Це не про контроль. Це саме про політику. Це і про такий от правий ухил в республіканській партії і про правий популізм в республіканській партії. От що стосується усіх цих розмов про скорочення допомоги, про те, що Україна не буде там відкрити чек отримувати. Це саме от про політику, не про контроль над грошима. От скажіть, будь ласка, пане Ігоре, а чи не може це бути просто, ну, скажімо так, ну, дивіться, давайте так, якщо, ну, я абсолютно не претендую там на експертність в американській політиці, ну, просто банально там намагаюся себе примушувати мовою оригіналу почитувати там 3-4 основних видання. Ну, і з того, що я бачу, і чесне слово, іноді я навіть дивлюся телеканал Fox, правда, я себе змушую в багатьох моментах. І от цікавий момент, ну, то це навіть, в принципі, багато хто говорить, що, в принципі, республіканці зараз, скоріше, атакують тему допомоги Україні не як допомогу саме Україні, а як то, що, значить, типу, Байден не дбає там про своїх американських виборців, що він, значить, більше дбає про Україну, замість того, щоб от молодець, типу, Україна, да, чого ж ти своїми не займаєшся? Чому там, типу, Україні більше уваги, ніж американському виборцю? Ну, приблизно так, я так дуже простенько намагаюся цю риторику, скажімо так, сказати. Може, мова може йти про те, що це передвиборча риторика, тобто, грубо кажучи, вони там отримують якийсь свій результат, але не чіпають цю історію. Чи ні? Вони обов'язково скажуть, ні-ні-ні, ребятки, все. Просто я трошки не розумію одного моменту. Який смисл республіканцям, у яких, в принципі, доволі серйозне роззброєне лобі, да, завжди було в партії, і яким насправді дуже вигідна ця ситуація, тому що це оборонні замовлення, величезні, гігантські оборонні замовлення, які дуже часто мова йде саме про великих спонсорів республіканської партії. То чим же їм не вигідна ця ситуація? Їм навпаки це вигідно, якщо вже так супер цинічно і прагматично говорити, це робочі місця, це гроші, це нові вклади в республіканську партію і так далі. Чому їм це має бути невигідно? Ну, що просто тому, що республіканська партія, вона ухилилася вправо дуже сильно протягом останніх, ну, скажімо, особливо протягом останніх 10 років, хоча це процес, він такий тривалий, він розпочався доволі давно, на початку 90-х. Ньют Гінгріч. Після того, як республіканці програли вибори президентські в 92-му році, от був такий процес, який називався в Сполучених Штатах «Революція Гінгріча». Ньют Гінгріч був такий спікер Палати представників. Коли республіканці виграли вибори до Палати представників в 94-му році, от він став спікером, і він був лідером цього такого правого, дуже-дуже правого руху в республіканській партії. З тих пір цей правий рух, він посилюється, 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 і кінець кінцем
Його апогеєм стала перемога Трампа на виборах у 2016 році. Це політика, тому що чому так сталося? Ну, я багато різних причин. Дивіться, я думаю, що багато хто з нас протягом дуже довгого часу, ну і досі багато хто досі, переносить ставлення Республіканської партії до Радянського Союзу, що вона має так само ставитись до сучасної Росії. Це зовсім не так, тому що республіканці, вони були дійсно супротивниками Радянського Союзу, вони сприймали Радянський Союз як ворожу абсолютно країну, вони сприймали комуністичну ідеологію як ворожу ідеологію. І це і визначало політику Республіканської партії щодо Радянського Союзу, хоча тут теж не завжди. Ну, скажімо, такі республіканські президенти, як Ніксон та Форд, шукали порозуміння певного, да. І знайшли порозуміння, так. Була політика розрядки. Ну, все одно вони не розглядали, звичайно, Радянський Союз як дружню державу. Вони розглядали Радянський Союз як ворожу державу. Ну, президент Рейган, коли він став президентом, ну він просто в нього була дуже така жорстка позиція щодо Радянського Союзу, абсолютно правильна. Хоча він свою позицію змінив, коли в Радянському Союзі змінилася влада у 85-му році і змінилася відповідна політика. Ну, але от у республіканців, перш за все, було дуже негативне ставлення до комунізму, як ідеології, до комуністичної системи. Вони розуміли, що Радянський Союз постійно прагне експансії в світі, що він хоче розповсюдити цей комунізм, комуністичну систему на інші країни. І саме через це республіканці сприймали завжди Радянський Союз от як країну ворожу. Після того, як Радянський Союз розпався, і комунізм в колишньому Радянському Союзі зник, в Росії комунізм зник. От в Росії сучасній комунізму немає. В сучасній Росії є нацистсько-фашистська права диктатура, саме права, не ліва, права. З усіма характерними ознаками от правої диктатури. Російська диктатура схожа як дві краплі води на нацистську диктатуру в Німеччині, на фашистську диктатуру в Італії. І тому ті республіканці, які є дуже правими, вони не сприймають наразі Росію як ворога. Не лише наразі, вони її давно не сприймають як ворога. Вони навіть якби кажуть, що це має бути дружня, християнська біла країна. Розумієте? Сприйняття. Біла країна – це смішно про Росію, звісно, особливо враховуючи з її культом Ахматсіла. Таким є сприйняття Росії правими республіканцями. І до цього додається те, що з приходом Трампа в республіканську політику в республіканській партії з'явилося дуже багато правих популістів, яких взагалі немає переконання. Є такі, вони за допомогою таких популістських гасел вони намагаються отримати більше голосів виборців. І треба прийняти до уваги, що ну, це моя власна оцінка, але в Сполучених Штатах є приблизно 15-20 мільйонів людей, які дотримуються такої ультраправої, ну прямо скажемо, фашистської ідеології, і які до появи Трампа просто не ходили на вибори, вони не голосували. Якщо ви порівняєте кількість голосів, які отримали республіканські кандидати в президенти, скажімо, на виборах 2000-го, 2004-го, 2008-го, 2012-го років, з тою кількістю голосів, яку отримав Трамп в 2016-му та 2020-му роках, то ви побачите, що от є різниця 15-20 мільйонів. Тобто з'явились нові виборці, яких раніше не було. І вони просто раніше не ходили на вибори, тому що вони не мали кандидата, за якого вони не хотіли голосувати. Вони не бачили в тодішній республіканській партії от таку партію, яка би представляла їхні інтереси. Вони на вибори не ходили. Я був свідком цього, я все життя живу в Нью-Йорку,
Я коли переїхав до Америки, я жив протягом багатьох років на півдні в Арканзасі, в Техасі. Mm-hmm. Саме багато таких, доволі багато таких виборців. Я просто з ними розмовляв, спілкувався. Просто знаю, що там в 8-12 роках, скажімо, багато хто з них на вибори не ходили, тому що вони не бачили кандидатів, за яких би вони хотіли голосувати. А от в 16-20 роках вони на вибори пішли. І це є такий факт. Тобто, чому вони проти допомоги Україні? Ну, не їм, дивіться, їм до України, ну, в принципі, діла особливого немає. Але їм не хочеться, щоб Росія була їхнім ворогом. Їм би хотілося, ну, так би мовити, поділити світ, щоб сильні чоловіки, там в особі Трампа, Путіна, Сі Цзіньпіна, щоб вони поділили світ між собою. Це, розумієте, Ілон Маск, напевно, таку квінтесенцію цього мислення він висловив. Ну, Тайвань віддати Китаю, Україну віддати Путіну. І все, і буде все спокійно. Ми будемо робити свої гроші. Ніхто нам не буде заважати робити свої великі гроші. Ну, це от така от приблизно така позиція, цинічна, яка не відповідає ніяким цінностям ліберальної демократії, ніяким взагалі цінностям, я би сказав, американським цінностям. Ну, така є позиція от великої кількості республіканських політиків. Не кажу, що більшості, але їх багато. І я кажу, що в чинній палаті представників є 57, наступні їх буде більше. Їх багато. І це на превеликий жаль, дуже шкода, що таке відбувається. Я зрозумів. Ну, така трошки апокаліптична картинка виходить. Ну, добре, ми тоді зараз поговоримо про те, чи все ж таки є якась можливість з цими людьми працювати, з ними домовлятися. Тому що все-таки, якщо я щось і для себе зрозумів в політиці, то, що все-таки, як не крути, найбільш, напевно, геніальна фраза, яка була сказана про політику, це про те, що не буває вічних ворогів, вічних друзів, є тільки вічні інтереси. Ну, і в даному випадку українські інтереси полягають в тому, щоб Сполучені Штати Америки були нашим другом. Відповідно, хто б там не був при владі, нам з ними треба дружити і знаходити з точки якогось доторку. І у кожного є своя точка, де мені своя точка G, уж, вибачте за мою фрівольність. Тепер у мене до вас, от, власне, теж питання, пане Ігоре. Як вам здається, ну, от, наскільки у нас є можливість, ну, тобто, дивіться, я ж кажу, давайте зараз будемо планувати в стилі ізраїльських аналітиків, у яких є правило так званого 10-го експерта, які, навіть якщо всі кажуть, що все біле, значить все одно 10-й експерт має сказати, що воно чорне. Якщо всі кажуть, що зомбі-апокаліпсис неможливий, значить 10-й має сказати, що ні, завтра будуть зомбі і нам треба з ними воювати. Ну, наскільки я розумію, у них таке правило після війни судного дня, коли Ізраїль чуть не перестав існувати. От тому, відповідно, давайте спробуємо, от сьогодні у нас такий ефір буде, окей, хай трохи апокаліптичний, чорт з ним, але давайте будемо пробувати. От, власне кажучи, найгірший там варіант, чи не найгірший, просто такий варіант. Виграють республіканці, повністю отримують більшість і в Сенаті, і в Конгресі. Дії в України, з вашої точки зору, які мають бути? Україна має робити, дивіться, Україна має робити свою справу. Тобто Україна має боронити себе, має звільняти окуповані території, має перемагати агресора. Звичайно, що якщо республіканці виграють, то українська дипломатія повинна дуже-дуже ретельно працювати. Повинна працювати з республіканцями в Конгресі. А що їм пропонувати, пане Ігоре? От дивіться, ну от умовно кажучи, ви краще розумієте от людей. Ну я не знаю, що Україна може запропонувати при всій повазі такій людині, як Марджорі Тейлор Грін, наприклад. От, але, ну там же не всі такі. От той же Кевін Маккарті і так далі. Що, от, що Україна, от вони виграли, от умовно у нас є там пані посол, може там подейкують її в Україну відкличуть, пані Маркарову, там є такі чутки, там інший посол, не суть важливо. От що нам говорити республіканцям, от, що б ви порадили, якби от вас позвонили вам з МІД, по закритій лінії скалі, пане Ігоре, ви людина розумна. От як, що нам їм говорити? От які ви поради можете дати? От із того, що ви публічно можете сказати. Ну, щодо Марджорі Тейлор Грін, звичайно, що вона завжди буде проти допомоги Україні. З нею нема про що говорити. Говорити треба з тими, з ким можна говорити. Ну, з тим же Кевіном Маккарті, вочевидь, можна говорити. Ну, треба, я думаю, що треба говорити про цінності, зокрема.
Тому що, дивіться, така дипломатія в стилі «ти мені, я тобі», ну це стиль Дональда Трампа, взагалі, як називають англійською «transactional style», тобто для нього просто іншого стилю не існує, що він щось робить, лише якщо щось він отримує якісь щось для себе особисто. А з такими людьми, як Маккарті, ну, треба говорити про цінності, про засадничі цінності, про те, що відстоювала Америка. Можна говорити про майбутнє, що якщо Україна переможе у цій війні, то будуть можливості в Україні для американського бізнесу і великі можливості, тому що Америка зможе вкладати гроші в те, щоб відбудовувати Україну після війни. І я думаю, що цінності – це зовсім не остання річ у розмовах, там, скажімо, з такими людьми, як Маккарті. Ну, хоча він політик, як з усіма рисами притаманними будь-якому політику. Політики, ну, зовсім не завжди бувають чесними і кажуть голос про те, що вони думають. Ну, скажімо, той же Маккарті, хоча він голосував проти останнього бюджету, в якому є спеціальний розділ «Допомога Україні». Він, я не бачив останнім часом, але, скажімо, навесні, він навіть на своєму лацкані свого піджаку носив такий, значить, беджик, там такий був у нього з американським та українським прапором. Тобто з ним розмовляти можна, розмовляти треба в якомусь такому, ось, такому стилі, що звертатись до нього як до американця. І це все, пане Ігоре? А може про гроші говорити? Ну, тобто, грубо кажучи, знову ж таки, ну, може, я на своєму, там, що називається, не мій хлопський розум. Ну, то чому завдання нормального посла? Посол має розуміти, окей, оцей конгресмен, він представляє приблизно от таких людей. У нього на окрузі є от такий-то завод, умовно кажучи, да? У цього заводу є такі-то інтереси, стільки-то робочих місць, стільки-то робочих там, наприклад, працює, значить, стільки-то виборців є. Відповідно, що Україна може зробити так, щоб цьому конгресмену було б, я в жодному разі не про корупцію, ви розумієте, тим більше в Америці, слава Богу, узаконений лобізм. Тобто просто, ну, я маю на увазі такий момент, тобто, ну, намагатися працювати, я те, що я кажу, з інтересами. Чи це реально? Чи це спрацює з республіканцями? Це теж реально, тому що є заводи, скажімо, які випускають зброю, які знаходяться в таких червоних республіканських штатах. Це теж реально. Можуть бути різні розмови. Якщо я казав, про що можна говорити з Маккарті безпосередньо, з тими членами Конгресу, які є з округів, де є заводи, які можуть виробляти щось, що потрібно Україні. Звичайно, що з ними можна говорити і так, що от, якщо ви підтримуєте допомогу Україні, то в вашому окрузі такий-то є таке-то підприємство, яке отримує замовлення і, можливо, навіть зможе розширити виробництво, буде більше робочих місць і так далі, і таке інше. Звичайно, що можна говорити і про це. Просто треба буде вести роботу з такими, без кавно, республіканцями, які є ближче до центру, з республіканцями-центристами, які не є такими ідеологічними ультраправими або такими правими популістами, як та ж Марджорі Тейлор Грін. Треба буде з ними розмовляти. Пане Ігоре, а зрозумів, я вибачаюсь, просто я дуже, поки не забув, я от дуже важливе питання хотів вам задати, ще коли от думав, що вас спитати на інтерв'ю. Дивіться, от наскільки я пам'ятаю, в американській політиці вже досить давно йде мова про те, що трошечки підзастаріла, не те, що підзастаріла, не що дві партії іноді вже не зовсім виражають взагалі, скажімо так, структуру американського суспільства. Тобто, по великому рахунку, ну, скажімо так, помірковані демократи і помірковані республіканці набагато ближче один до одного, ніж, наприклад, умовно кажучи, радикальні ліваки, тим якогось там Берні Сандерса, і от згадані вами оці альтрайти, які
Ну, як на мене, це є, знаєте, такі неправильні позиції ліберальної демократії, але вони є, і нічого ти вже з ними не зробиш, і, на жаль, є свої прихильники у тих і у тих. То я до чого веду? А от ця вся історія з приводу того, що там якісь переформатування партії, особливо враховуючи, що, я так розумію, республіканські партії, звичайно, Трамп є, але от ми бачимо той же Майкл Пенс, який, судячи з усього, цілком може стати якраз дуже серйозним конкурентом Трампу і так далі. Тобто це взагалі реально чи ні? Чи це, в принципі, не тема для розмови, поки що про це навіть мова ніде, ніхто не пише, ніхто про це не говорить, не аналізує. Отакі от моменти переформатування в нові партії якісь там і так далі. Я думаю, що це нереально, хоча ви абсолютно праві, дві партії, вони, ну, кожна з них, вона є широкою доволі коаліцією людей з різними поглядами, навіть з дуже різними поглядами. Але чому це неможливо? З двох причин. Причина перша, значить, в Америці абсолютно така, я би сказав, не просто мажоритарна, а супермажоритарна система виборів, у тому числі навіть виборів президента. Тобто перемагає завжди той, хто отримує більшість голосів. Ну, в деяких штатах, не в усіх, лише в деяких, можливо, скажімо, другий тур виборів, а там потрібно набрати, щоб переможець набрав більше 50% голосів. Але це не в усіх штатах навіть такі закони є. Тобто, якщо б з'явилася третя партія, яка б мала своїх кандидатів, ну, просто це б призвело до того, що, скоріш за все, кандидат від цієї партії відбирав би голоси у кандидата, там, скажімо, схожими поглядами від демократичної чи республіканської партії. Тобто це не призвело би до якихось радикальних змін. Але є друга причина, яка, напевно, може і більш суттєва. Американська політика – це величезні гроші, просто величезні гроші. От уявіть собі, чим займаються кандидати в Конгрес. Зараз іде передвиборча кампанія, ну, 8 листопада вибори, тому зараз такий найбільш гарячий час передвиборчої кампанії. Вони займаються передусім збором грошей. Не постійно їм потрібні гроші. Для чого? Щоб рекламу показувати по телебаченню, щоб пускати рекламу на радіо, в газетах, для того, щоб платити зарплатню штабу. Передвиборчого штабу. І це величезні гроші, просто величезні гроші. Де б третя партія брала от такі гроші на те, щоб бути партією усій великій країні, мати своїх кандидатів до Конгресу, я просто собі не уявляю. Хоча кілька місяців тому кілька колишніх республіканців і кілька колишніх демократів, які вийшли з своїх партій, вони заявили, що вони створюють таку третю партію, вони для початку спробують виставити кандидатів в кількох штатах в місцеві органи влади. Ну, власне, після цього про цю партію нічого не чути. Подивимось після виборів, чи вдасться їх хоч десь когось кудись провести. Вони не балотуються в Конгрес, лише в місцеві органи. Я зрозумів. Добре. Вибори в Конгресу, не грошей, грошей просто вони. Ну, так, да, це треба великим бізнесом, щоб old money вклалося в цю історію, хтось серйозний. Так. Добре, окей, тепер такий момент, який от дуже цікавий. Скажіть, будь ласка, знову ж таки, історія з Трампом. Дуже цікаво, як розвиваються судові процеси проти нього, тому що я там багато читав і в американській пресі про те, що зовсім скоро нібито там очікується публікація якогось великого компромату з приводу взагалі китайського сліду в трампівській компанії, щоб тож насправді, що ніяким він другом Путіна дійсно не був, а от другом Сі Цзіньпіня ще і як. От. І просто дуже цікаво, як вам здається. Ну, тобто, ясна справа, що перед виборчий час всі ці наїзди одразу сприймаються цією відданою торсидою, що значить, от опять проклятий Вашингтонський обком нашого голубка щеміть, це очевидно. Мені цікаво інше. Наскільки, як вам здається, Трамп дійсно має шанси в 24-му році стати знову ж таки консолідованим кандидатом від республіканської партії? Чи все-таки в ній знайдуться якісь інші кандидати? Ну, тобто, я от уже згадав про Майка Пенса. Може, ще якісь люди? Ну, от, що пишуть, говорять, що ви чуєте, знаєте про це? Я думаю, це, я кажу це впевнено. Якщо Трампа не буде визнано винним судом і заборонено балотуватись в президенти, тоді він буде кандидатом в президенти від республіканської партії у 2024 році. Ну, якщо, звичайно,
щось, якщо буду здоровим, там, скажімо так, все ж таки 86 років. Ну, і якщо він, я би сказав так, якщо він висловив бажання балотуватися, і він не буде засуджений судом, суд не заборонить йому балотуватися, то він буде кандидатом. Тому що він є найбільш популярним в Республіканській партії політиком. І ніхто і поруч там не стоїть за популярністю, поруч з ним. Тому це от, ну, так, така він особистість от, в Республіканській партії. Ну, так от склалося. Просто це є культ особистості. Ну, так, в Сполучених Штатах це так і називають. Чи є от культ особистості Трампа. Чому так сталося? Ну, це є багато чинників. Я вже казав про такий рух республіканців вправо. І Трамп виявився такою людиною, яка, ну, він харизматична людина, цього ж не можна відняти. Тобто він такою своєю поведінкою, яку ми всі бачили і бачимо, він приваблює. Він є привабливим для великої кількості тих, хто голосує за республіканців. Тому він настільки переконливо виграв праймері з республіканської партії в 2016 році. Його суперниками були традиційні республіканські політики, які просто там не мали жодних шансів у боротьбі з ним. Ну, так само буде і в 2024 році, якщо він заявить, що він виставляє свою кандидатуру. Ні у кого з республіканських політиків шансів на те, що... А гроші? Розумієте, наскільки я, от, з того, що я аналізував, до Трампа є одна велика претензія, причому дуже багатьох навіть людей, які вкладали в нього гроші, якщо я правильно розумію американські якісь моменти. Тобто він так і не навів лад з питанням, яке для американців, я так розумію, суперболючим. Це питання Medicare. Тобто це питання медичного обслуговування і тих моментів, які дуже сильно там від нього очікували. А чи ви впевнені, що він отримає фінансову підтримку традиційних спонсорів Республіканської партії? Тут я прям згадую його стосунки з Рупертом Мердоком, наприклад. От іще в чому питання. Тобто, отримає, тому що ті, хто дають гроші, вони будуть ставити на того, хто може перемогти. Трамп, якщо, ще раз кажу, якщо він заявить, що він виставляє свою кандидатуру, то практично це неодмінно, що він буде республіканським кандидатом. До того ж, гроші він збирає не лише з мільярдерів, таких як Руперт Мердок. Він збирає дуже багато грошей просто з пересічних республіканців. Дивіться, він після голосування на виборах, коли були вибори у нас в 20-му році, 3 листопада вони відбулись, він одразу оголосив, що він починає боротьбу з результатами виборів, коли 7 листопада було всіма ЗМІ американськими визнано, що Байден виграв вибори. Трамп оголосив кампанію, сказав, що йому потрібні гроші для боротьби з результатами виборів. Він зібрав за місяць, чи трошки більше, ніж за місяць, 250 мільйонів доларів. Причому це не з Руперта Мердока, це перекази по 10, 15, 20, 25 доларів від його прибічників. Від тих, хто в захваті від нього. Тобто він збирає гроші в такий от спосіб, і багато грошей, і продовжує збирати багато грошей. Тобто у нього гроші є і будуть. І ці мільярдери, які підтримують республіканців, ну, якщо вони будуть бачити, що Трамп балотується, значить вони його будуть підтримувати. Тому що, дивіться, Трамп є, ну, за допомогою Трампа вони багато чого зробили, чого вони хотіли зробити. Там, скажімо, номер один адміністрація Трампа провела зниження суттєво податків на найбільш заможних американців та через це податкове законодавство, яке було тоді прийнято. Великі корпорації вони взагалі
змогли просто ну, не платити податки, тому що стільки дірок зробили в цьому податковому кодексі, що можна було вказати, що у нас самі лише збитки, прибутку немає, податки ми платимо по нульовій ставці. І наступне, Трамп і за підтримки республіканців у Сенаті, він провів Верховний суд трьох таких ідеологічно дуже правих судів Верховного суду, які зробили те, про що республіканці мріяли протягом майже 50 років. Вони фактично відкрили зелену вулицю для заборони абортів. Тобто вони скасували рішення Верховного суду від 73-го року про те, що аборт є конституційним правом жінки. Ну це от лише такий один приклад. Трамп також призначив дуже велику кількість федеральних суддів, хоча деякі з них приймають зараз рішення проти Трампа, проти його інтересів до цих усіх справах, всіх розслідуваннях, які йдуть щодо нього. І він є тим, за допомогою кого от ті мільярдери, які підтримують республіканську партію, вони можуть значить забезпечити те, щоб їхні інтереси, те, що вони хотіли, щоб відбувалося, щоб воно дійсно відбувалося. Ну, побачимо. Я ж кажу, мені просто дуже цікаво, там, ну, не буду там, не суть важливо, мені просто дуже багато розказували, що насправді все одно, да, не дивлячись на те, що да, серед, скажімо так, ну, звичайних членів Республіканської партії Трамп дуже популярний, і тим не менше, якщо говорити навіть не тільки про істеблішмент, абсолютно ні, не старий істеблішмент, а, ну, повторюся, Майк Пенс – це людина, яка була, по суті, number two. Певний час в трампівській, скажімо так, структурі влади, тому таке. Ладно, менше з тим, зараз не про Трампа, давайте так, щоб вже потихеньку певний підсумок підвести нашої бесіди. От дивіться, я просто хочу зрозуміти такий момент. Чи дійсно, ну дивіться, я правда не можу зрозуміти однієї штуки, ну от правда не можу. Тобто невже, ну скажімо, да, Трамп, звичайно, зробив там багато речей, які, ну скажімо так, дуже сильно зараз скидаються на великі проблеми для Америки. От. Але, тим не менше, от такий цікавий момент. Чи не здається вам, що Путін, ну, скажімо так, от, я не знаю, як би це правильно сказати. Я просто нагадаю, що свого часу при Трампі була дана команда, і там за 2 години були винищені от ті самі вагнерівці, до речі, в Сирії, в Хішамі. І причому, ну, тобто, Трамп така людина, як би сказати, понятно, що це абсолютно неконтрольований персонаж, але тим не менше. Чи не здається, тобто, грубо кажучи, ми вважаємо, що якщо Трамп стає президентом, то він нам дзвонить, каже, все, ребята, а тепер завтра міритесь, і ми вам нічого більше не даємо. От так от? Тобто, він каже всім, ну що, ладно, все, ми тоді з Китаєм не воюємо, все у нас хорошо. Чи як? Ну, тобто, розумієте, ну, невже він зможе, ну, скажімо так, повністю переламати весь Deep State, переламати всі американські інтереси? Заради чого? Я от чого не можу зрозуміти. Мені просто здається, що більше насправді він популіст, він ні в що не вірить насправді. Тобто, я розумію, що він співпрацює з альтрайтами, і на цьому він, скажімо так, має свої якісь вигоди. Але він так не думає, це абсолютно чистої води, ну, це актор, популіст, він виходить, він сьогодні він говорить одне, завтра він говорить інше. Одне, етім він каже це, цим інше. Тобто, ну, ви думаєте, що він дійсно здатен взяти Америку, повернути в такий тупий ізоляціонізм стилю 30-х років минулого століття? Абсолютно здатний. Він це робив. Це те, що він робив протягом свого президентства. І він просто проводив ізоляціоністську політику, тому що він вже в 18-му році це пише в своїй книзі його тодішній радник національної безпеки Джон Болтон. Він був за 5 хвилин від того, щоб оголосити, що Америка виходить з НАТО. На саміті НАТО він хотів оголосити, що Америка виходить з НАТО, що НАТО Америці не потрібно, вона виходить з НАТО. Тобто це так, він це робив, він потім теж пише про це зараз у своїй книзі Фіона Хіл. Вона була завідувачкою відділом Росії, Євразії, Ради національної безпеки за часів Трампа до серпня 2019 року. Вона пішла у відставку, коли Трамп припинив тоді допомогу Україні.
Вона теж пише, що і Трамп, оскільки вона є спеціалістом з Росії, Трамп її багато разів запитував, чи можу я бути схожим на Путіна? От, чи можу я так, як Путіна? Чи можу я мати таку владу, як Путін? Тобто, так він з одного боку популіст, але з другого боку він дуже щиро, це його погляди, він вважав себе, от, що він має бути таким от, согосподарем світу, разом з Путіним, разом там, з іншими диктаторами. А чому? От я не можу зрозуміти, вибачте, Америка все-таки залишається світовим гегемоном, грубо кажучи, як не крути. І сам факт, чому йому, я от ніяк не можу, чесно, з точки зору психотипу зрозуміти. Він же себе вважає першим ковбоєм. Чому він має з іншими ковбоями ділитися? Я не розумію. От я її Богу не можу зрозуміти. Навіть з точки зору цієї от упоротої точки зору. Ну ти ж number one, так для чого тобі терпіти того, хто ставить під сумнів твоє намберванство, грубо кажучи? Або, вибачте, так, прошу. Дивіться, я думаю, що він дуже щиро вважав, що він дійсно може просто поділити світ з Путіним, що нехай там Європа буде в сфері впливу Путіна, вся Європа, а Америка, от буде Америкою, Америка там буде мати свої інтереси на Близькому Сході, тим більше, що він мав і має дуже великі бізнес-інтереси там в Саудівській Аравії, в інших заможніх арабських країнах. Тобто він розглядав це так. Тобто до нього що таке там, до нього була вся Європа, ну нічого. Він для нього цінності, на яких побудований світ після Другої світової війни, на яких західний світ побудований, цінності ліберальної демократії, для нього не просто не існує. Це для нього нічого. Тобто він, дивіться, він популіст, коли ми його там слухаємо, що він говорить. Так, він популіст, але у нього є така дуже, дуже, я би сказав, дуже, дуже свідоме бажання от бути господарем. Він вважає, що він такий сильний чоловік. Що тут є кілька лідерів в світі, які належать до цього клубу сильних чоловіків. Ці сильні чоловіки, вони повинні вирішувати, що буде зі світом. А зі світом повинно бути, з його точки зору, щось таке, що не заважало би там йому, таким як він, робити великі гроші. Ну, такі переконання цинічні. Ну, дивіться, а що те, що Ілон Маск казав тиждень тому? Про Україну, про Тайвань, це не те ж саме. Це те ж саме, ну, висловлено не такою брутальною мовою, якою користується Трамп, але це абсолютно ті ж самі переконання. Що давайте там світ поділимо, щоб не було війн, щоб це нам не заважало. Будемо просто займатися бізнесом, будемо робити гроші. Це абсолютно, я вважаю, що це абсолютно така ж сама позиція. Угу. І це дуже, дуже схоже на те, що, як ви помітили, що було в Америці в 30-ті роки, то тоді був дуже такий великий правий рух за ізоляціонізм. Був, наприклад, Генрі Форд, тодішня найзаможніша людина, який був, він просто був прибічником ультраправих сил, він був симпатиком Гітлера. Він вважав, що Америка повинна дружити з Німеччиною і не повинна взагалі втручатися в те, що там Німеччина робить в Європі. Чарльз Ліндберг, американський пілот, який теж був одним з лідерів цього руху, і він теж підтримував нацистську Німеччину, підтримував Гітлера. Це жахливий ізоляціонізм був тоді. Лише після нападу Японії на Перл-Харбор, нападу Японії на Сполучені Штати, це змінилося. Тобто і така течія є і тепер, і її особленням є Трамп. Це от такий факт. Ну, коротше, якийсь у нас апокаліптичний тоді ефір виходить. Тобто ми приходимо до висновку, що Трамп приходить до влади, нам срака, і Україна програє. Я не казав, що ми приходимо до висновку, що Трамп приходить до влади. Я дуже сподіваюся, що цього не відбудеться. Тобто я сказав, що він буде найбільш ймовірним кандидатом в президенти від Республіканської партії, але я сказав, що це означає, що він прийде до влади. Тобто він програв вибори в 2020 році, але він їх точно так може програти в 2024 році. Ну, це дуже зарано говорити про те, що буде в 2024 році.
Нам би 22-й треба до пережити. цього часу дожити. Ну, але Трамп шанси виграти вибори Трамп має. Ну, чи він їх виграє, я би сьогодні не наважився прогнозувати. Залежить від того, що буде тоді, коли буде в 24-му році вибори. Я зрозумів. Ну і да, і взагалі залежить від того. Ну, з іншого боку, треба розуміти, що все одно найголовніше дієва особа зараз це Збройні Сили України. І є все-таки певні вже механізми, які закладені, той же ленд-ліз, який відмінити, в принципі, вже не вийде. Тому що це приймали республіканці в тому числі. Ленд-ліз, це, до речі, от ми коли казали про допомогу, про те, що там республіканці можуть її скоротити, якщо будуть мати чи ленд-ліз, це механізм, який може дозволити Джо Байдену, навіть якщо республіканці не будуть асигнувати гроші на допомогу, продовжувати надавати Україні допомогу. Ну, дай Бог. Зрозумів. Дякую вам дуже за дуже цікаву розмову. Дуже цікаво було ваші висновки послухати, тому що, ну, знову ж таки, пан Ігор – це людина, яка вислідковує американську політику дуже давно і щільно, тому, відповідно, його оцінки варто точно послухати, щоб розуміти, що там відбувається. Отже, це був Ігор Айзенберг, професор та завідуючий кафедрою Computer Science Нью-Йоркського університету Манхеттен Коледж. Дякую вам дуже. Побачимось, почуємось.